На даний момент Артемчик почуває себе нормально, він грає відеоігри. В лікарні йому подобається гарне ставлення лікарів, але він сумує за Україною, за рідними, друзями та близькими. Завдяки вам, небайдужим до нашого горя, ми зібрали 34 тисячі доларів. За це ми вам дуже вдячні. З цих коштів ми заплатили 18 тисяч доларів перший внесок за хіміотерапію. Але, на жаль, нам залишилася ще досить велика і непосильна сума. Це 20 тисяч доларів ще на хіміотерапію і 120 на пересадку кісткового мозку.